Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про формування самооцінки у дитини. Нам допоможе практичний психолог Первомайської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Вітоської райдержадміністрації Ірина Андрієнко. Ірина Вікторовна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. І сьогодні ми разом з нашими телеглядачами будемо хвилюватися про формування самооцінки у дитини. Тож, будь ласка, що ми взагалі розуміємо під таким поняттям, як самооцінка у дитини, будь ласка? Мені приємно бути сьогодні у вас у студії, тому мене хвилює саме це питання, тому що я практичний психолог, я працюю в школі, і коли я помічаю моменти самооцінки, а особливо неадекватної самооцінки, особливо заниженої оцінки, мене це дуже турбує, і я хочу сьогодні звернутися до батьків, щоб трохи допомогти їм покращити стосунки з дитиною і допомогти своїй дитині бути щасливою. Не сумнівайся, що кожен із батьків мріє, щоб ваша дитина була щаслива, щоб вона була успішно досягала певних результатів. А дуже вагомий внесок має саме поняття самооцінка. Що ж таке самооцінка? Ми говоримо це слово, а не може не замислюємося так глибоко. Не вникає в його сенс. Да, його саму суть. Чому саме так? Самооцінка – це те, як людина себе оцінює свої здібності, як її оцінюють у оточенні, у колективі, друзі, як вона сприймає навколишній світ. Тобто, психологи зараз розрізнять три рівні самооцінки. Це висока, занижена самооцінка. Так. І третє – це нормальна, бо ми звикли говорити про адекватну самооцінку. Так зручніше людям розуміти. А, Ірина Вікторовна, давайте розберемо, тож, висока самооцінка, занижена самооцінка і адекватна самооцінка. Кожна з них приховує собі якісь маленькі, але проблеми. Будь ласка, яку проблему і небезпеку приховує в собі висока самооцінка? Чи ні? Чи це добре, коли дитина має високу самооцінку? Батьки так і розуміють, що це добре, якщо дитина має високу самооцінку. Але, як ви правильно сказали, Ніточка, є свої проблеми. Діти із завищеною самооцінкою, вони впевнені, що вони все роблять правильно. Із їхніх вуз звучить таке поняття «я все знаю, я все розумію», і для них не є авторитетом дорослі люди, для них не є авторитетом навіть їхні батьки. Вони у компаніях або в групах є заводілими, будемо так казати, провокаторами, які впевнені в тому, що вони є у центрі уваги. І якщо їм якимось чином не вдається привернути увагу успіхами якимось, вони починають порушувати поведінку, викрикувати з місця, тобто вести себе, будемо так, викликаючи. А може це призвести до депресії, якщо дитина має високу самооцінку і не має можливості її реалізувати? Як правило, ці діти досягають того, чого хочуть. У них меж немає. У них немає кордонів. Да, вони це небезпечно, звичайно. Вони впевнені в тому. Можливо, там майже кожен зустрічається з тим, що маленьку дитину починають захвалювати. З приводу чи без приводу, намагатися показати, що батьки таким чином її люблять і так далі. А коли приходить час, вони розуміють, що вони поставили дитині таку планку, що іноді вона навіть не розуміє своїх невдач або якихось певних неуспішностей. І тоді це викликає досить неприємні відчуття у самої дитини. Вона не розуміє, чому не так. Я весь час був на горі, тобто батьки роблять із своїх дітей маленьких ідолів. Маленьких ідолів, яким поклоняються, які потім у подальшому житті стають досить такими жорстокими керівниками на роботі. Можемо сказати, навіть тиранами, які привикли «я все вмію». Вони криються тим, що хочуть виглядати на тлі інших дітей своїми, на їхньому тлі невдач своїми успіхами. Хтось не можеш, а я зможу, це мені це запросто. Тим ставлячи в неприємне, зручне становище тих дітей, які не мають такої високої самооцінки.
І, можливо, саме з таких дітей, які мають високу підвищену завищену самооцінку, з них виростають тирани. Психологи так констатують такий факт, що в більшості випадків саме так буває. Ірина Вікторовна, будь ласка, тож завищена самооцінка – це небезпека. Але є ще одна небезпека – занижена самооцінка. Це теж не дуже добре. Досить недобре. Значить, і саме неприємне те, що цю занижену самооцінку дитина в першу чергу отримує в колі сім'ї. З маленького. Що таке занижена самооцінка? Дитина не сприймає себе. Вона не впевнена у своїх силах, вона не вірить у успіх, вона все сприймає песимістично, вона весь час боїться якогось покарання, вона весь час боїться не справитися з якимись, не подолати якісь труднощі. Вона, такі дітки, вони замкнені, вони рідко йдуть на спілкування, їм дуже важко проявити себе. Особливо в колективі. Особливо в колективі. І як завжди, а як приклад, тому є, що таких діток у класі недолюблюють. Да? З такими з дітьми не хочуть спілкуватися. Навіть існує така думка, що такі діти не досить симпатичні, тому що вони мають такий похмурий вигляд, опущені плечі, поганий настрій, все сприймають песимістично. Щоб не відбувалося, все у них погано. Це теж небезпечно, і саме це може призвести до депресії дитини. Оцей момент саме заниженої самооцінки, коли дитина не вірить у свої власні сили, починає себе заперечувати, не вірить, що вона подала якісь труднощі. Все йде з часточкою «не». Не вмію, не знаю, не справлюсь, не подолаю. Це слова тієї дитини, яка має занижену самооцінку. І хочу нагадати глядачам, що Всесвіт взагалі не сприймає частичку «не». Ніколи не говорьте, що «я не можу». Зможете все, глядачі, будьте впевнені в собі. Так, Ірина Вікторовна? Однозначно. Всі наші думки, всі що наші слова, вони матеріальні, тому ми часточкою «не» заперечуємо свій успіх. Тому з часточкою «не» досить обережно. Обережно. І є ще одна... Самооцінка – це адекватна самооцінка, тобто, будь ласка, поясніть. Адекватну самооцінку мають діти та й люди, які розуміють і оцінюють адекватно свої можливості, свої здібності. Вони розуміють, що я нічим не гірший, чим Вася, Петя чи будь-хто у їхньому класі. Він розуміє, що я можу помилятися, але він зразу не опускає руку. Він не тече за течією, як дитина, яка, будемо говорити, занижена самооцінка, склала руки і тече, куди мене течія несе, туди я рухаюся, в хорошу сторону чи в погану сторону. А ця дитина з адекватною самооцінкою не розуміє, що вона теж може бути слабка. І батьки її люблять за те, що вона має право на підтримку, на розуміння і може допустити якісь помилки. І адекватно оцінює свої здібності і можливості. Ця самооцінка досить така найкраща, будемо говорити, найприємніша для дітей. З такою самооцінкою влаштовуються успішно. Тобто вони не бояться труднощів, у них гарні стосунки у колективі, вони можуть влаштуватися на роботу. Тобто люди гнучкі, да, вони вміють спілкуватися і не бояться помилятися. І за те, що вони комусь допомагають, чимось діляться, вони не потребують винагороди, не хочуть ставати у центрі уваги. Вони 10 разів допоможуть комусь, але за це винагороди просити не будуть. Не будуть просити себе, як дитина із завищеною оцінкою ставить на стільчика, да, і хваліть мене, бо я ось такий, я допоміг товаришу, або я зробив якусь певну справу. Ну, це якісь ідеальні діти, Ірина Вікторовна. В житті мені здається, що таких дітей не буває. Чи буває? Ідеальних у чому? Адекватної самооцінки? Так, так. Буває. Буває? Буває. Ось ви як практичний психолог можете навести приклад? Але, на жаль, їх не так багато. Мене турбує те, що зараз багато діток із заниженою самооцінкою. Оце мене хвилює. Чому я сьогодні тут і говорю батькам, сподіваюся, що вони сьогодні почують і зроблять якісь певні висновки. Тому що усе закладається вдома.
Все закладається в сім'ї. Я розумію, що зараз такий час, і батьки зайняті добуванням грошей, да, немає уваги для своєї дитини. І це важливо. Але показуючи те, що я не люблю свою дитину, або у мене на тебе не вистачає часу, або ж зачекай, у мене там є справа, або ж своєю неувагою і неінтересом до здібностей або інтересів дитини, що воно полюбляє. Батьки багато що не цікавляться цим, і дитина не має підтримки. Або ж тобі кожного разу кажуть, не вмієш, не знаєш, не так зробив, ти що, ледащ. Тобто оці слова, які посилаються з негативом, вони у маленької дитини викликають оцінку, що ось я поганий, мене не сприйматимуть, я не хороший. Ось так розуміє дитинка. Тому батьки – це ті люди, і батьки, а потім вже далі вихователі в дитячому садочку, вчителі в школі, викладачі – це ті люди, які починають формувати оцю самооцінку у наших дітей. І якою вона буде, залежить не тільки від дитини, а й від оточення, в якому вона буває. Ірина Вікторівна, ви правильно все говорите, що саме в сім'ї закладається перші кроки самооцінки дитини, але коли дитина приходить, наприклад, до школи, і вчитель, що треба учителю, щоб діти сиділи смірно, уважно слухали, писали і так далі, і відповідали тільки тоді, коли їх спитають. Тобто не виявляється, що і вихователі або вчителі занижають самооцінку. Самооцінку. Сам виховательний навчальний процес, чи не є він таким тормозом для того, щоб підвищувати самооцінку дітей? Ви знаєте, я б так, можливо, трохи не погоджуюсь з вами. Вчитель уже має от той результат, оту самооцінку, з якої заклали вдома. Вона може, якщо це розумний педагог, якщо це мудра вчителька, вона бачить, що дитина десь у чомусь сумнівається, десь не впевнена у собі, вона може дати можливість дитині виявити себе у чомусь, у навчанні. Хай не виходить у навчання, вчитель бачить, що ця дитина може бути добрим господарем у класі, або ж гарно виконує якісь завдання, ліпить, малює і так далі. Тобто на фоні якоїсь невдачі обов'язково треба показати успіх цієї дитини, щоб вона повірила в себе і зрозуміла, що я вмію це, у мене це вийде. А може таке бути, що, наприклад, дитина приходить до школи з низькою самооцінкою, але учитель, який опитний, досвідчений, і він бачить, що і він в процесі навчання вже виховує у дитини зовсім інший погляд на життя. Адже самооцінка – це і є погляд на життя, і ставлення до життя. Погоджуюсь тепер з вами, я погоджуюсь на 100%, тому що хоча учитель один, а учнів у класі багато, і такі дітки, які не впевнені у собі, їх досить помітно. І якщо це, знову ж таки, мудра вчителька, то вона помічає це і намагається, ми намагаємося, психологи в школі, соціальні педагоги, педагоги з різних предметів, вчителі початкових класів намагаються побачити таку дитинку і налагодити співпрацю з батьками, і тут ми у школі, щоб показати, що ти вмієш. Ми намагаємося таких діток прикріпляти до успішних дітей, ті, які мають адекватну самооцінку, можливо, навіть дещо завищену, для того, щоб дитина повірила, що я теж з цим впораюся. Якщо Ванюшка чи Петрик справилися з тим, чому я не можу? Тому я завжди своїм педагогам кажу, створюйте для таких дітей ситуацію успіху. Залучайте її до такої діяльності, де вони відчували себе комфортно, де вони розуміли, що у мене це виходить. Ось так тоді вчитель може із низької самооцінки підняти дитину до адекватного рівня.
Ось ми з'ясували, що є три види самооцінки. А будь ласка, Ірина Вікторівна, як розпізнати, яку самооцінку має саме твоя дитина? Ну, по-перше, батьки повинні спостерігати. Якщо ваша дитинка приходить і говорить про те, що Петя зі мною за партою сидить, у нього кращі предмети, у нього кращі ручки, там, він гарніше навчається, має гарні оцінки, починає скаржитись на те, що ви мене не любите, починає боятися якогось покарання або очікування чогось важливого і пасує перед цим, боїться чогось, то це ознаки того, що ваша дитинка має низьку самооцінку. Це досить такий неприємний факт. Якщо батьки це помітять, вони повинні вирішувати це питання. Бо деякі батьки вирішують іншим способом. Моїй дитині тут у класі було погано, бо в цій школі погано. Вони переводять в іншу школу або в інший клас, але цим же ви ж розумієте, що цим проблему не вирішити. Дитинка, навіть якщо і перейде в іншу школу, вона налаштує себе на те, я не буду отримувати такі оцінки, я не справлюся, я не витримую, в мене не вийде. Тобто цим ми не вирішуємо. Якщо ж ви бачите, що ваша дитина адекватно сприймає усі можливості, свої можливості, свої здібності, вона приходить на допомогу, вона підтримує, вона не боїться поразок, вона намагається отримати допомогу, навіть якщо не справляється з якимось своїм завданням. Дитина з адекватною самооцінкою. Якщо вона адекватно реагує на якісь зауваження і спокійно це сприймає, це адекватна самооцінка і вам з цією дитинкою досить комфортно. Ну і третя категорія – це діти із завищеною самооцінкою, про яку ми говоримо сьогодні. Я все вмію, я все знаю, ніхто не може бути краще мене. Ці дітки із завищеною самооцінкою, вони можуть бути, скажіть мені, черствими або черствими до інших, бути досить такими агресивними іноді. Навіть агресивними. Да, навіть агресивними. І ніколи не приймають того, що вони чогось не знають. Навіть написала дитинка контрольну роботу. І пояснення мамі. Це не я був неуважний, це вчителька допустила там помилку, це вона мені знизила за контрольну роботу. Тобто вона не розуміє, що десь була її помилка, що це вона була десь неуважна, бо вона чогось не знала. А у всіх своїх непорозуміннях є інші люди, які несуть за це покарання. Ось так дитина сприймає свій, вона не розуміє, не усвідомлює свої можливості і реальний результат, що є. Вони йдуть на ідеал і не розуміють, що може бути трошки по-іншому. Так, а в житті все по-іншому. Ірина Вікторовна, а чи впливають соціальні мережі або комп'ютерні ігри на самооцінку дітей? Досить сильно. Досить сильно. Як правило, дітки з низькою самооцінкою, які не можуть спілкуватися отак з однолітками, їм дуже важко, да? Вони не можуть знайти спільну мову, вони шукають собі виходу у комп'ютерних іграх, де я можу справитися із якимось, пройти рівень, я справився з цим, я успішний, да? Тут я можу бути. Я десь не заробив собі якісь гроші, я успішний. Я подала рівень, я успішний. Все досить добре. Але наскільки вони входять у цей віртуальний світ і не розуміють, що там і тут я вигаданий, я реальна, різні речі. Тому їм дуже важко потім влаштуватись на роботу, як правило, таким дітям, які потім виростають, отримують професію, їм дуже важко влаштуватись на роботу, бо там треба спілкування живе. А вони його замінили віртуальним і віртуальними успіхами. Вони просто нічого не роблять, не змінюють себе. Ось саме так. Знаєте, Ірина Вікторовна, сьогодні багато людей живуть саме у віртуальному світі, і це дуже небезпечно. Знаєте, не лише діти, а й дорослі. Іноді стирається оця грань між реальним і вигаданим. Да? Люди наскільки поглинуті інформацією, да? Не завжди ця інформація є правдива, не завжди ця інформація достовірна. Але мені так легше, да? Сприймати, вірити в те, що там написано. Не треба докладати якихось зусиль. Тобто можна пливти за течією і нічого не робити. Дивіться, зараз дуже багато у нас соціальних мереж різного плану. Да?
із фото, із різними з різної інформації. І дитинка, яка не впевнена у собі, вона шукає собі спілкування із віртуальними людьми. Тих, які гарне тіло, не таке, як у нього, наприклад, має якісь інтереси, не такі, як у мене, наприклад, я цього не вмію. І починає шукати спілкування або співвідносити себе, порівнювати себе з тією людиною, яка на екрані. Да? Хоча насправді вона зовсім не така, як на екрані. Угу. В більшості випадків. Угу. Да? Психологи говорять про те, що зараз більшість молоді, якщо бачить у соціальній мережі, така як Інстаграм, фото різні, а викладають різні фото. І там, де є гарні статури, гарні фігури, намагаються досягнути ідеального. І це не завжди з користю, а шкодою для здоров'я. Це ж і та сама депресія, коли я не можу досягнути того результату, який я хочу мати. Тому соціальні мережі, вони, знаєте, як капкан, ловушка, ловлять такі, пастка, да? Ловлять таких самих дітей, які мають низьку самооцінку, і які не можуть знайти спілкування живого, а замінюють це спілкування саме ось таким онлайн-спілкуванням. І ваші поради батькам, Ірина Вікторівна, якщо вони бачать, що саме їхня дитина поринає у віртуальний світ? Ну, це однозначно говорити з дитиною на цю тему. По-друге, поцікавитися, що дитина, які у неї є інтереси, до чого. Не тільки ж один інтернет. Захоплення спортом, малюванням, музикою. А якщо нічого немає, крім інтернету? Ну, тоді ж треба претензії виставити батькам про те, чим ви до цього часу займалися. Що, значить, дитина, по суті, була, належала самій собі. І вона відповіді всі шукала саме ось там, у інтернеті, де інформації досить багато, яку не завжди вони фільтрують. В більшості не фільтрують. Тому батькам би хотілося порадити залучити дитину до якоїсь іншої діяльності. Якщо це заняття англійською мовою, чи якоюсь будь-якою мовою, це заняття спортом, це є куча гуртків, студій і так далі, де можна себе розвинути. Тим паче, що дитина не тільки от зараз пішла і зайнялася інтернетом. Це до цього йшла, були кроки, які батьки не помітили просто. І це вже про це треба говорити і кричати, про це починати витягувати дитину з того віртуального світу. Бо потім досить буде важко. І, звичайно, що самооцінку мають не лише діти, хоча вони і маленькі люди, а мають самооцінку, чи не мають самооцінки усі люди, які живуть. Будь ласка, Ірина Вікторовна, поради не лише дітям, а й усім. Якщо низька самооцінка, як її підвищити дорослим людям? І яку небезпеку приховує для дорослої людини завищена самооцінка? Ну, давайте почнемо з того, що самооцінка для людини досить важлива. Тому що вона пов'язана з усіма аспектами життєдіяльності людини. Навіть збираючись у поїздку або збираючись у гості, все це може вплинути на самооцінку. А для того, щоб її підняти, нам, дорослим, необхідно досить мало. Ну, і саме перше – це бажання щось змінити. Ну, по-перше, саме така проста порада – хваліть себе. Навіть за найменший успіх, який ви досягнули. По-друге, це необхідно займатися справою, яка тобі подобається. Бо у багатьох випадках є така ситуація, коли ти йдеш на роботу, яка тобі не подобається. Де тобі не цікаво, де тобі не комфортно. І тут же є момент заниження твоєї самооцінки. Ну, добре, якщо немає можливості змінити місце роботи. Я не кажу, що ми змінюємо місце роботи. Mm-hmm. Я говорю про те, що у час після роботи ти повинен зайнятися тією справою, яка тобі цікава. Тобто, восповнити те, що бракує. Багато у нас жінок, які після роботи в бухгалтерії приходять додому, починають вишивати, або стають на кухню, роблять шедеври якісь, або ж починають плести, в'язати і так далі.
навіть займається зйомкою фотографій і так далі. Тобто знайти ту, той момент, який тебе заспокоює, який тобі приносить задоволення. Я всім своїм друзям раджу написати великий слоган і лозунг і прикріпити його на видному місці, якому буде коротка, але ємка фраза «У тебе все вийде». Угу. Тому от і кожного разу саме дивитися на цей плакат. Деякі люди вважають, що це безглуздя якесь, але повірте, працює і досить добре працює. А ще є один такий слоган, як «Все проходить, пройде» і це. Або чи ви не радите користуватися саме ним, а краще у тебе все вийде? Ви знаєте, можливо, для деяких людей цей слоган і дієвий. Всі ми різні, да? По-різному все сприймаємо. Тому, можливо, це, тому що цей слоган колись був і моїм слоганом, бо життєві трудності змушували щось робити, і я чекала, поки це все закінчиться. Ну, спілкуючись з розумними людьми, зрозуміла, що його можна змінити на те, що в тебе все вийде. І головне, щоб людина була налаштована на оптимізм. Однозначно. Ще така одна мудра порада, кажуть про те, що коло твого спілкування – обов'язково повинно бути з позитивними людьми. Позитивними людьми. Ніяк люди, які не сприймають тебе негативно, які все заперечують, які песимістичні. Такими буде, пробачте, ваша самооцінка, яку весь час занижують такі люди. Ну що ж, Ірина Вікторовна, спасибі вам. На цій позитивній ноті дозвольте закінчити наш ефір. Друзі, сьогодні з нами була практичний психолог Первомайської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Вітовської райдержадміністрації Ірина Андрієнко. Ми хвилювались про формування самооцінки у дитини і не тільки у дитини. Друзі, ви найкращі глядачі у всьому світі. Ми з вами хвилювались, а не хвилюйтесь, адже ви кращі. На все добре.